Неспокійна ніч видалася для Криму. Цієї ночі на тимчасово окупованому півострові пролунали вибухи. Місцева влада повідомляла про ракетну небезпеку. Про це пише телеграм-канал «Кримський вітер». Також там оголошували повітряну тривогу, і, зокрема, у Севастополі. У Джанкої та районі було чути до 20 вибухів. У Сімферопольському та Курманському районі, у селищі Гвардійське і Сімферополі було чути до 8 вибухів. Місцеві жителі повідомляли, що перший вибух у Гвардійському був дуже сильним. Зазначу, що у Джанкої і в Сімферополі, і в Гвардійському розташовані аеродроми окупантів. Ну і в Воронежській області РФ теж було гучно. Там два спиртзаводи опинилися під атакою дронів. Мова про заводи в Анінському та Новохоперському районах. Після потужних вибухів на об'єктах спалахнули сильні пожежі. Місцева влада заявила про двох постраждалих. За даними місцевих пабліків, безпілотники атакували спиртзавод «Етанал Спірт» у селі Красне Новохоперського району Воронезької області. Ну і також спалахнув Анинський спиртзавод приблизно за 50 кілометрів. У селищі Анна також розташована і нафтобаза, яку вже атакували дрони раніше, ще на початку жовтня. На цих заводах окупанти виготовляли паливо для ракет та авіації, а також інші вибухові речовини. Тим часом російське Міністерство оборони заявило, що вночі територію Російської Федерації атакував всього 21 безпілотник. Їх начебто збили над Білгородською, Брянською, Воронезькою та Курською областями. Але на опублікованих в мережі кадрах чути гул польоту безпілотників, після чого було чутно потужний вибух. Росіяни, які стали очевидцями атаки, не стримували своїх емоцій. Ну і як працюють наші дрони на фронті, показали в СБУ. За два тижні ударними безпілотниками та іншими вогневими засобами спецпризначенці ССО А СБУ уразили 20 танків, 49 бойових броньованих машин, 30 артсистем і РСЗВ, 2 системи ППО і 3 системи РЕБ, 377 одиниць автотранспорту, 80 безпілотників та 39 антен зв'язку, 12 складів із боєприпасами і 2 склади з паливно-мастильними матеріалами. Також наші спецпризначенці знищили 407 окупантів. Українська авіація літала у Росію руйнувати логістику ворога. Це було на початку повномасштабної війни, повідомив представник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат у своєму дописі на Фейсбук. У перші тижні повномасштабного вторгнення наші пілоти не раз успішно залітали під Брянськ, руйнували наступальний темп ворога на його території, нищили логістику. На багатьох напрямках це були зухвалі, сміливі операції авіації повітряних сил. Як йдеться в матеріалі, тоді в українських пілотів не було жодних червоних ліній. Вони проривались через ворожу ППО і за один виліт відправляли у пекло сотні окупантів, десятки одиниць бронетехніки, які колонами йшли на Київ. На жаль, для багатьох це став квиток в один бік, але бомбардувальники зробили неймовірний внесок у перемогу, зазначають у повітряних силах.
Зараз авіатори зосереджені на застосуванні західної високоточної зброї. На часі – серйозні стратегічні завдання. Детальніше про героїчну роботу українських льотчиків читайте в матеріалі на офіційних сторінках Повітряних сил. Дві людини загинули, ще четверо отримали поранення внаслідок обстрілу росіянами Херсона. Серед них – 13-річний хлопчик. Дитина отримала вибухову та черепно-мозкову травму, а також уламками поранення ноги. Про це повідомив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Він додав, що ворог бив по місту з артилерії. Під ударом опинилися житлові будинки у центральному районі. Почав дим валити у них, і тут повискакували, стали кричати. І не почала їм пляти, давати відра. Мам. І бігом визвала поліцію. І все. А потім вони бідні дітки всі спустилися на диск. То там діти були? Там були діти, да. Подивіться, що твориться тут. Все, все. І мебель, все. Ой, ой, страшно. Де-то там, а я тут була. Ну тут пиляки все було, воно впилився, хоч сюди стекла не долетіли. Вікно, одне єдине вікно залишилося ціле, а то по всьому домі всі вікна розбиті. Семеро людей поранені, серед них дитина. Цієї ночі ворог поцілив у багатоповерхівку у Харкові. Про це повідомив очільник Харківської ОВА Олексій Губов. За його словами, частково зруйновані стіни на 9-му поверсі будинку – там виникла пожежа. Крім того, вночі росіяни обстріляли Чугуїв, постраждали 8 людей, з них 5 – це діти. Напередодні 6 громадян також звернулися про допомогу внаслідок вечірніх ударів керованими авіабомбами, повідомили в обласній прокуратурі. Росіяни випустили 4 авіабомби по 3 районах міста. Пошкоджено майже 30 житлових будинків, один із них зруйновано. Я почуваю, вся дрожу. Вся тремчу. Говорити не можу. Да, да. Ну, ну хорошо, добре, що живі. Слава Богу. Слава Богу, слава Богу. Ваша квартира в порядку? Ні, не в порядку. Ні, не в порядку. Усе вибите, і стеля полетіла, і он усі двері, вікна. Двері, окна. Це живе тут син. Він був у нас. Тут живе син. Він був у нас. Тільки-но приїхав з роботи. Було гучно. Через 5 хвилин подзвонив друг. Сказав, у вас немає вікон, немає дверей. Слава Богу, сина не відпустила без обіду. І він лишився вдома з нами. Другий день народження тому. Так. Ці авіабомби було запущено з території Білгородської області. Літака Су-34. Було також ще декілька запусків таких авіабомб, але вони влучали в передмісті. Шпигував для РФ у 10 областях України і хотів влаштуватися у Вагнер. СБУ затримала агента ГРУ, який видавав себе за військового. Фігурантом виявився 22-річний мешканець Херсонщини, який вдавав себе військового і під такою легендою пересувався по державі. Агент діяв у Донецькій, Харківській, Дніпропетровській, Херсонській, Миколаївській, Одеській, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській та Чернівецькій областях. Зловмисник по черзі об'їжджав регіони на рейсових автобусах. У кожній із областей він намагався розвідати локації ППО, а також координати військових шпиталів та інших медустанов, де українські воїни перебували на стаціонарному лікуванні. Отримані відомості зрадник месенджером передавав російській спецслужбі. Після виконання агентурних завдань окупанти обіцяли евакуювати херсонця до Росії та влаштувати його до ПВК «Вагнер». За матеріалами справи, фігурант хотів вступити до цього угруповання, аби воювати проти України. Служба безпеки зірвала плани агента і затримала його на гарячому, коли він розвідував місця базування ЗСУ у Миколаєві. Нині зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави, йому загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Запорізька область має бути перетворена на фортецю, заявив очільник ОВА Іван Федоров. За його словами, зараз зусилля військових та місцевої влади спрямовані на створення другої та третьої ліній захисту, причому оборонні споруди регулярно вдосконалюються, щоб відповідати новим загрозам.
Зокрема, для цього встановлюють антидронові сітки. Другу лінію вже закінчено на 99,9%. Третю лінію буде закінчено найближчими тижнями. Далі – оборона міст, яка будується, її буде закінчено у відведений Генштабом термін, зазначив глава Запорізької ОВА. Я ж нагадаю, що минулого тижня видання The Economist повідомляло, що Російська Федерація може розпочати наступ на Запоріжжя. А 27 жовтня аналітики мапи Deep State повідомили, що росіяни окупували село Левадне у Запорізькій області. Економічні проблеми та брак людських ресурсів може змусити очільника Кремля Путіна прийняти важливі рішення про те, як забезпечити ресурсами російську війну або змінити спосіб ведення цієї війни, аби зберегти стабільність свого режиму. Війна може довести економіку Російської Федерації до точки вигорання, повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни. Там зазначають, що військові зусилля Кремля дедалі більше тиснуть на економіку Росії. Це буде створювати дедалі гостріші виклики для здатності російського диктатора підтримувати війну в довгостроковій перспективі. В інституті також згадали публікацію The Washington Post, у якій вказувалося, що російські компанії змушені штучно підвищувати зарплати, аби втримати людей на роботі. Зокрема, вони мали конкурувати із високими заробітками у російському війську. Крім того, ЗМІ нагадало слова очільниці Центрального банку Росії Ельвіри Набіуліної, яка в липні 24-го року наголошувала, що робоча сила та виробничі потужності Росії майже вичерпані. Приватні компанії все частіше змушені пропонувати зарплати, які в кілька разів перевищують типові середні показники по галузі. Своєю чергою виплати в армії також стрімко зростають, аби забезпечувати потік живої сили на фронт. І це підкреслює той факт, зазначають аналітики, що Росія не має нескінченного резерву робочої сили і повинна зважати на постійні зростаючі виплати для поповнення своїх втрат на передовій. Ну і, до речі, про те, що у Росії проблеми з ресурсами, свідчить і той факт, що вони залучають зараз до війни в Україні і Північну Корею. І от, зокрема, в НАТО вперше підтвердили, що КНДР направила РФ своїх солдатів для війни проти України. Про це заявив очільник Альянсу Єнс Столтенберг. І я процитую, що він сказав: війська Північної Кореї залучені в Курській області, а що само собою вказує на значну ескалацію війни, йдеться про ще одну прогалину у документах про безпеку, зазначив Марк Рюте. Ну і я додам, що українська розвідка і також український президент повідомляли, що вже цього тижня північнокорейці можуть з'явитися на фронті у Курській області. І за даними нашої розвідки, загалом Північна Корея може відправити Росії приблизно 12 тисяч бійців. Моді може впливати на завершення війни. Зеленський допустив можливість проведення переговорів між Україною і Росією в Індії. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді потенційно може вплинути на закінчення війни в Україні, бо його країна могла б блокувати поставки російських енергоресурсів, що позначилося б на економіці і військово-промисловому комплексі агресора. Таку заяву зробив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю The Times of India. І, за його словами, це приведе до зниження здатності Москви вести проти нас криваву війну. Моді може впливати на закінчення війни. В цьому є велика цінність його у будь-якому конфлікті. В цьому є велика цінність Індії, 1,5 мільярдного населення, який має реальний вплив на це. Реальний вплив. Блокування російської економіки, блокування дешевого енергоресурсу, блокування працювання оборонно-промислового комплексу тощо з Російською Федерацією призведе до зменшення можливості Росії воювати. Дасть коротший термін їх війні проти нас, їх посилення, їх армії. Далі, що стосується Великої Двадцятки. Велика Двадцятка, тому і Велика Двадцятка – це головні економіки світу.
Завжди вся війна залежить від їжі для війни, а це економіка, це виключно гроші, це фінансовий ресурс і це люди. І тому 20 великих економік, 20 великих економік можуть запросто, я впевнений, поставити Путіна на місце, закінчення війни, можуть це не стимулювати, а навпаки загальмувати всі його бажання. Крім того, президент України Зеленський вкотре наголосив, що ми проти замороження конфлікту. Ми не хочемо третьої війни. Президент сказав, що припинення вогню згідно з попередніми домовленостями з агресором лише відтягнули повномасштабне вторгнення, однак не попередили його. Тож, якщо зараз заморозити конфлікт без розуміння, що буде завтра, які гарантії безпеки будуть в українських людей, в наших дітей, то це дуже великий ризик, зазначив президент. Кандидат у віце-президенти США від республіканців Джей Ді Венс уникнув прямої відповіді на запитання, чи є Путін ворогом США, і заявив, що Україну та Росію потрібно звести разом. За останні кілька днів Венс дав низку інтерв'ю, в яких неодноразово згадував про війну Росії проти України. Так, сенатор-республіканець заявив, що, цитую, «ця війна не може тривати безкінечно, і цих хлопців потрібно звести разом, навіть якщо нам це не подобається». Венс зазначив, що переговори з Росією в інтересах України, бо у неї начебто закінчуються гроші, зброя і люди. На запитання, ким він вважає Путіна – ворогом чи союзником, Венс дав стриману відповідь, що кремлівський диктатор є конкурентом. Водночас, на його думку, і на думку потенційного віце-президента США, потрібно і далі підтримувати дипломатичні зв'язки з Кремлем. Ну і ще одне суперечливе твердження Венс зробив в ефірі News Nation. Він знову сказав, що і Україна, і Росія начебто знесилені війною і хочуть її завершення. Він зазначив, що і Києву, і Москві вигідно припинити вбивство людей. Я ж нагадаю, що раніше Джей Ді Венс неодноразово говорив, що Україна повинна взагалі відмовитися від своїх територій, аби закінчити війну. Крім того, він сказав, що нібито такі твердження вже висловлюють українські чиновники у приватних розмовах. Якщо ви такі щедрі щодо Росії, чому б не віддати їй шматок своєї землі? Президент Польщі Анджей Дуда виступив категорично проти будь-яких територіальних поступок Росії у війні проти України. В інтерв'ю для Sunday Times політик заявив, що Україна повинна отримати всю необхідну підтримку для досягнення повної перемоги. І за його словами, успіх у боротьбі проти агресора є важливим не лише для України, але і для всієї Європи. Дуда підкреслив, що віддати Москві хоча б дюйм було б великою помилкою. Однак він не дав прямої відповіді на питання, чи здатна Україна повернути усі свої території, враховуючи чисельну перевагу російських військ. Також глава Польщі розкритикував заяви деяких західних політиків, які пропонують Україні погодитись на територіальні компроміси. Цитую. Якщо ви такі щедрі щодо Росії, чому б не віддати їй шматок своєї землі? Чому будь-яка суверенна країна повинна задовольняти Росію? На якій підставі, дозвольте запитати, Росія заслуговує на щось особливо на чужу територію? Наголосив президент Польщі. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан з офіційним візитом відвідає Грузію на запрошення місцевого уряду – попри заплановані мітинги після суперечливих парламентських виборів. Про це повідомила прес-служба прем'єра Грузії. Візит Орбана запланований на 28-29 жовтня. Зазначається, що завтра угорський прем'єр планує зустрітися зі своїм грузинським колегою Іраклієм Кобахідзе. У програмі візиту, окрім двосторонньої зустрічі, запланована ще й прес-конференція. Угорського лідера супроводжуватиме урядова делегація, включно із міністром закордонних справ Петром Сіярто. Я ж нагадаю, що угорський лідер Орбан привітав керівну проросійську партію «Грузинська мрія» із перемогою на виборах ще 26 жовтня, одразу після закриття виборчих дільниць, коли офіційних результатів ще не було. У
У Сполучених Штатах та ЄС розкритикували вибори у Грузії, на яких перемогла правляча партія «Грузинська мрія». Держсекретар Блінкен заявив, що результати виборів не заслуговують на довіру. Міжнародні спостерігачі не назвали результати вільними та справедливими. Ми засуджуємо усі порушення міжнародних норм та приєднуємося до закликів міжнародних і місцевих спостерігачів провести повне розслідування усіх повідомлень про порушення, пов'язані з виборами, йдеться у заяві Блінкена. Ну а Єврокомісія, у свою чергу, закликала ЦВК Грузії до розслідування порушень, цитую, «порушення мають бути прояснені та усунені. Це необхідний крок для відновлення довіри до виборчого процесу», йдеться у заяві. У Європі також заявили про нерівні умови для електорату та вплив нещодавніх законодавчих поправок на цей виборчий процес. Ну, крім того, в ЄС вказали на безліч повідомлень про тиск, особливо на держслужбовців, що в поєднанні з масштабним відстеженням виборців у день виборів викликало стурбованість щодо здатності деяких віддати свій голос, не побоюючись відплати. У Європейському Союзі також додали, що з нетерпінням чекають на остаточний звіт і рекомендації ОБСЄ, які слід реалізувати якнайшвидше. ЄС закликає Грузію прийняти демократичні, всеосяжні та стійкі реформи відповідно до основних принципів європейської інтеграції. Я ж нагадаю, що 27 жовтня у Грузії минули парламентські вибори, які називали найважливішими за часи незалежності країни, адже фактично Грузія обирає між євроінтеграцією і залежністю від Росії. За підсумками голосування ЦВК Грузії оголосив про перемогу грузинської мрії, ну а грузинська опозиція заявила, що не визнає цих результатів. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі закликала народ вийти на протести увечері в понеділок 28 жовтня.